У Вишгороді на вихідних відбулося нестандартне родинне свято. Фестиваль сімейних традицій відзначали з розвагами та користю як для батьків, так і для малюків. Олексій приїхав сюди з Києва. Разом з сином Матвієм взяв участь у битві роботів. Каже, кожен тут знайшов собі заняття по душі. Дуже цікаво, ну, все зроблено для сім'ї, в принципі, для розвлечення, тому все класно. Тобі подобалася гра? Так. Простір фестивалю умовно розділили на мамину та татову зони. А ще організували дитяче місто професій «Кіцвіль». Там малеча могла спробувати себе у професії пожежника, фермера чи, до прикладу, поліцейського і отримати за це винагороду. Крім того, було дуже багато активних розваг. Один з організаторів свята Орест каже, завдання фестивалю – створити атмосферу справжнього сімейного єднання. Головна відмінність нашого фестивалю, скажімо так, те, що для нас є основою родина через дитину. І тому у нас все йде для дітей. І навіть те, що у нас є мамина галявина і татова галявина, це все одно галявини, де ми щось робимо для дітей, але, наприклад, через батьків їхніх. Батьки від такого дозвілля у захваті. Ну, кожен рік приходимо з малышом, їй дуже подобається все везде попригати, поігратися. Тобто багато цікавих всяких речей відбувається. Дуже подобалось. От, діти довольні. От, зараз дочка з подружкою от там от в тіньку відпочивають, із кубиків лего, виходить, строять там домики, а от малой, йому подобалось машинки робити. Наприкінці насиченого дня на дітей та їхніх батьків чекав яскравий концерт від співачки Таянна. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».